Фортифікація за новими стандартами. Українські військові готуються до різних сценаріїв, тому на кількох ділянках фронту активно будують захисні споруди. Опорні пункти обладнують бронекапсулами, бійницями. Адже траншеї мають захищати від прямого влучання снаряда. Як тривають роботи на Сумському і Запорізькому напрямках? Подивіться. Захистити прикордоння, а також прифронтову лінію і не дати можливості противнику рухатися вперед. Такі завдання нині стоять перед військовими. На півдні країни і на Сумщині триває будівництво фортифікаційних споруд. Роботи зі зведення укріплень тривають щодня. Єдине, кажуть військові, аби погода дозволяла швидко і ефективно працювати. Ми зараз розгорнули необхідну кількість сил, засобів, особового складу, техніки і, саме головне, ми забезпечені матеріалом. Тобто на той об'єм завдань, який визначений, ми маємо в повному об'ємі фінансовий ресурс, матеріальний ресурс, і це допомагає більш швидко працювати. Єдина проблема, ну, можливо, не тільки єдина, це погодні умови, тому що ґрунтові води дуже близько приходиться чекати і відпрацьовувати. Ну і обстріли противника, які здійснюються регулярно. Ось так, метр за метром будують укріплення. Спочатку основу готує важка техніка, розрівнює майданчик і риє заготовки для бліндажів і окопів. Далі вручну, лопатами. Згодом всі траншеї обладнають деревом і спеціальною сіткою для зміцнення конструкції. Будуємо зводний опорний пункт, протяженість якого загальних по траншеям складає 2 кілометри приблизно. Три вогневі споруди. Ну, і комплекс сооружень необхідний для оборони, так сказати, зводного, ну, що необхідно для зводного опорного. Що може витримати? Міномети, стрілецькі, ну, легкі таке. Дренажна система робиться, да, водоотводи, водозабірні колодці присутні для збору води. Та головне, ці укріплення добре рятуватимуть наших захисників не тільки від води, а й від ворожих снарядів. Ось тут недалеко зовсім знаходиться кордон, тут уже знаходяться російські війська, дуже недалеко, тому зараз це все укріплюється. Якщо ми не збудуємо сьогодні тут фортифікаційні споруди, якщо ми не дамо зброю нашим військовослужбовцям, завтра точно такі ж фортифікаційні споруди треба буде робити під Прагою, під Варшавою, під Берліном. А це вже Запорізький напрямок. Тут ворог щоденно не полишає спроб прорвати нашу оборону. Тож правильна система оборони вкрай важлива. Ми знаємо, що Збройні сили України будують 3 лінії фортифікаційних споруд на різних напрямках. Ми на одному з напрямків перевіряємо, як це будівництво відбувається. Фундаментально, якщо чесно, хороші і якісні споруди, якісні матеріали, ну, то, що бачимо, як використовуються. Державний бюджет України виділяє кошти. Є тут от деревина, наприклад, Держлісагентство і Ліси України виділяють безкоштовно. От і а робоча сила — це армія. Олександр Васильченко, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.